Тут є піраміди. Пірамід бувають різні. Якщо ви загуглите, побачите, що їх дуже багато по цілому світу. Для мене це було здивування, бо я думаю, що піраміди лише в Єгипті. Їх є дуже багато. Але ось ці, які позаду мене, вони були збудовані так, щоб 21 числа за цими горами, які ви бачите позаду мене, було підняття сонця після його заходу. Підняття сонця після заходу. Ви собі можете представити, тут два рази йде захід сонця. Для мене це кардинально щось нове, і хотів цим поділитись з вами. На цьому фоні збазувалася історія. Коли ми з вами починаємо діяти, і я так, коли починаю діяти в будь-якій справі, я так, коли пропускаю найважливіші деталі. Сьогодні я би хотів сказати, що є певні моменти, які ми з вами не можемо усвідомлювати. Ось. І історія починається з того, що одного разу до мене звернувся товариш, знайомий, скажімо так, з Інстаграму, та запропонував мені просування по нутриціології. Це був один з перших моїх досвідів просування саме в цій сфері. Ось. Ми домовились з ним про зручні для нас умови. Ми почали діяти. І я в цей момент підсвідомо розумів, які в нас є ризики, які в нас є плюси, на що ми можемо розраховувати, на що ми не можемо розраховувати. Але проблема у нас була в тому, що ми не прорахували деякі ще попередні моменти, які можна би було в подальшому використати в нашу перевагу. Та скажу, що в нас була співпраця, і вона не завершилась успіхом, але досвід залишився. Досвід тому, що непередуманість певних кроків, а саме сезонності, потрібних рішень і вирішень в даний актуальний момент. Знаєте, є чудова приказка, коли людина не хоче йти в туалет, ти не зможеш її заставити зайти в туалет. От якщо вона захоче, і це буде людне місце, ти їй продаш туалет за дуже дорого, залежно від ситуації. Ось, ми це все не враховували, оскільки ми не були мастерами саме в формуванні, в баченні і підрахуванні різних періодів, тих самих ритмів, які створюються довкола нас. Та й вібрацій. Ми не були на цьому налаштовані. У нас була маленька команда, в якій ми не бачили, ми сліпо дивилися вперед і нічого там не бачили. Ми бачили буквально 2-3 тижні вперед, щоб діяти. Це в даному випадку було і нашим мінусом. А чому я це все говорю зараз? Тому що моєю історією будуть оці піраміди, які ось тут пройшла тільки ще пара. Піраміди, вони побудовані так, щоб туди падало це сонячне проміння саме 21 червня, коли йде подвійний захід сонця у цій зоні. Уявіть собі, що люди продумали, вибудували ці піраміди, робили тут, можливо, якісь обряди, ритуали і просто отримували задоволення від того, що вони створюють. І цей прорахунок аж лише нещодавно ми почали розуміти після того, коли вони, не маючи таких датчиків, не маючи таких технологій, самі сконцентрували повністю захід сонця в одному місці між двома пірамідами, там, де локалізація. І сюди з'їжджається велика кількість людей для того, щоб на це подивитись, на цю красу. Тому що це було довгостратегічне продумування. Без того нікуди в наш час. Якщо в вашій команді є люди, які бачать наперед, які дивляться на можливі перешкоди, на можливі плюси, вони твердо вірили в те, що ці ритуали будуть приносити цінність для суспільства. І ми з вами маємо твердо вірити у те, що наше суспільство, наша маленька територія, наша зона комфорту в подальшому продумуванні буде приносити ефекти комфорту, радості та затишку. Можливо, тут вже не проводять ритуалів, але цей музей, на якому я зараз знаходжуся, є дуже привабливим. Він красивий, він притягує до себе свою історію. Як я лишень почув про цю історію, зі всіх історій 69, які тут є, на аудіотрадукторі, як кажуть іспанці. Це така спеціальна рація, де там все тобі проговорять на будь-якій мові світу, повністю всю історію. Як я лише цю історію почув, зразу вирішив поділитися з вами. Вірте в те, що з прорахунком на майбутнє ви зможете побачити результат. Тобто прорахуйте ті моменти, всередині року є циркадні ритми в нашому організмі, є якісь циркадні поведінки людей.
коли вони більше сплять, коли вони більше їдять, коли вони більше бавляться, коли вони більше відпочивають, коли в них більше активність посередня, коли вони більше ходять на тусовки. Якщо ви відноситесь до людей, які готові зробити щось цінне для суспільства, це потрібно враховувати. Моя слабка сторона, що я цього не вмію враховувати. Я дякую Богу, що мене знайомить з людьми, які вміють це прораховувати. І я признаю це як мою слабкість. Я не вмію це прораховувати. Я це признаю. І коли ви це признаєте теж, свої слабкі сторони, ви починаєте притягувати людей, які можуть вам допомогти. Тому десь так. Дякую, що були зі мною. Не забувайте зараз в коментарі зайти і взяти ваш подарунок, який я дарую саме для вас, тому що ті, хто додивились це відео до цього моменту, заслуговують на нього. Переходьте, клікайте і насолоджуйтесь. З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Па-па!